Побачив класний лайфхак на стрімі, як робити маски, і щоб не забути, вирішив записати своє коротеньке відео. Тому що автор, я собі додав кліпи, але автор може удалити відео, я забуду і щось таке, коротше говоря. В чому заключається? От є у нас, наприклад, текстури, з яких треба текстурну маску зробити. Цей тончик десь я купив на якихось фотосканах, фотобанках. Так, відкриваємо фотошопи. Без поняття, чого як відео, фотошоп тупе. Так, оцю сітку я виключу. От я хочу оцей малюнок зробити текстурну маску, щоб тоді малювати нею по, ну, при текстуруванні. Для початку нам треба вирівняти перспективу, зробити її рівну. Тому отут є редагувати. Деформація перспективи, виділяємо. Виділяємо отак десь квадрат по формі. Так, оце, щоб цю штуку брати, треба звернути, розвернути. Убралось, так. От, якщо я вірно виділяю, по ребрах рівняю, якщо я рівно. І тут, мабуть, треба отак по цьому. От мені здається, це перспективу я правильно вирівняв. Тепер жмемо деформація і вирівняти. От у нас перспектива вирівняна, окей. Тепер забір ми можемо просто обрізати. Бо воно не потрібне, лишнє тут. Окей. Що тепер ми робимо? Тепер треба зробити два шара. Один шар робимо чорний. Заливаємо. Ще один шар робимо білий. Заливаємо. Вимикаємо два шара. Повертаємося до першої штуки. Вибираємо виділити діапазон кольорів. І що ми тут можемо робити? Ми можемо вибрати колір. Ну, наприклад, от я вибираю колір. Колір зірки, колір білий можу вибрати, зробити маску. Підкрутити. Зробити маску іменно білої фарби. Можна ж декілька масок зробити. Включити локальні кольори. Розброс зменшити. Ну і білу. Ну, я щоб зараз показати, просто покажу одну маску. От, допустимо, виберемо зелений колір. З шифтом ми можемо додавати. Так, локалі відключу. Методом тика зменшу контрастність. Ось я бачу тут маску. От приблизна маска. Ну, звісно, в роботі можна 2-3 зробити з різною інтенсивністю, щоб різними кольорами, там зеленими. Тим. Ну, я поки вибрав світло-зелений кольор для демонстрації. Окей. Маска обрана. Вмикаю два шари. Переходжу на білий і нажимаю маску. Все, текстурна маска готова. Тепер зробили її квадратом. Ну, в мене з допомогою обрізки. Квадратом завжди простіше, для того, щоб не деформувалося в текстурах. Хоча не завжди таке буває, ну, краще робити квадратні текстури. Якщо вона не влазить, просто можна обрізкою розширити і залити то чорним повторно. Ну. Я маску роблю отак. Окей.
І все, маска готова. Тепер файл, експорт. Експортувати в PNG. І просто зберігаємо. Що далі можна з нею зробити? Ну, наприклад, це то не скульптурна маска у нас вийшла, а текстурна. Ну, я покажу на скульпті, для того, щоб показати ще одну фішку прикольну, яку я скачав. Я скачав. У скульпті класна штука Brush Manager. Edit Preferences. Це аддон. Brush. Brush Manager. От він аддон. Якщо нажати документацію. От посилання я закріплю під... під відео, просто нажимаєте код і download zip. Далі install і вибираєте путь до zip, не розпаковуючи. Ну, так у нас встановлений. Так, куб надо зробити ремеш, Shift-R, Ctrl-R застосували, перевіряю, ремеш робить. І що ми робимо? Далі ми робимо, от у нас є кісточка Draw. Draw скульптурна. Нажимаю на двойку, щоб дублювати її. Пишу назву, ну, наприклад, тест. Угу. От зараз у нас видно дві кісточки, так, щоб вибрати іконку, вибираю тут малюнок і вибираю нову іконку, ось цю, що ми зробили, щоб було ясно. Тепер тут переходимо в текстури, саму нижню создаємо нову текстуру, Open, і знову ж вибираємо цей наш малюнок згенерований. Так, перевіряємо, поки як виходить якась фігня, треба вимкнути для початку фолов, F розмір кисті і пробігтись по налаштуваннях. Так, в текстури, тайлова текстура нам не треба, нам треба Area Plan. Ага. Повторів не треба, нам треба Unchurled. Так, що ще нам? Пробуємо. Ну, наче роба, висота дуже велика. Так, висоту ми применшуємо. Це ж занадто мало. Добавим. Да, і ще мала деталізація. Треба Shift-R і розбити ще мельче. Ну, зробимо так і Ctrl-R. Так, перевіряємо. Ну, от виходить така текстурка. Ну, це ж текстурка для малювання, це я просто показую текстурна кість, це зовсім для різних мети, ну, просто як приклад. Хоча, якщо для 3D-печаті, так, в принципі, навіть фарбу по такі подряпані можна, ну, і робити і мешом. Чому на 3D-печаті одразу будуть ці виямки, і тоді їх можна буде зафарбувати, ну, при покраски 3D-моделі, 3D, ну, не 3D-моделі, а готової моделі надрукованої, можна буде зафарбувати, в ямках якраз зручно буде фарбувати оці деформації, якщо прямо на печаті зробити. В общем, така штука. Що ж з Brush Manager? Тепер, що я можу зробити? Я можу зробити... обрати тут current файл, от воно в менеджері появилися ці всі кісті і оця моя кістечка, що я додав. І що я тепер можу зробити? Зазвичай я можу зробити дефолт і зберегти цю кістечку в дефолт, стартап файл. Ну вони будуть не по категоріях, Brush Manager робить категорії. От я хочу відправити цю кістечку в категорію, нажимаю отут, нажимаю
Reddit. Де воно тут? Зараз трохи вище підніму, бо щось заїхало. Так. Редагувати обраний лист. Отут багато пунктів. І треба привикнути, щоб не путатися. Так, де тут, який нам пункт треба? Редагувати кісті в категорії. Оце нам треба. От у нас усі кісті є. От ми вибираємо, які кісті треба додати в категорію, наприклад. Ну, нам зараз одну треба категорію. І тепер нажимаємо цю кнопку. І Саве брушисту категорію. Клац. І назву категорію тест. Окей. І що в нас тепер вийшло? Тепер при наступному завантаженні в нас ця кісточка буде збережена в категорії. От у мене ось всі категорії, які є. Так. ОПРСТ. Ось категорія тест. Погано, що на категоріях немає іконків, ну тим не менше, от є. От у мене, наприклад, другі категорії зібрані, ось категорію болт я собі зробив. Наприклад, якщо я нажимаю, отут ось розвернув категорію, тепер, коли отут я натискаю, от вони всі болти додаються сюди. От зараз других категорій немає. Якщо я нажав категорію буттон, це типа кнопки, пуговиці, ось розвернув отут пуговиці, я можу тут вибрати прямо. Ну і отут в категорії тепер теж вони всі з болтами. Ну при новому загрузці оці всі видаляються, не сохраняються. Дуже зручно. І от, наприклад, якщо я хочу пуговичку нарисувати, будь ласочка. Хочу там шурупчик, будь ласочка. Ну от такий класний менеджер, браш-менеджер, посилання під відео є. Бо я шукав, як його каталогізувати, от знайшов от, єдиний плагін, який робить. От, наприклад, крек, типа тріщини, от у мене от, окрема категорія тріщини, от тепер можу розмалювати тріщини. От. Так, креатура, наприклад, там чешуя всяких змій і всього прочого, всякої дічі. От у мене так. Подивимося, якась така чешуйка. От чешуя. Тільки вона в мене невірно, вона вперед малюється, виходить, що одна наїжа цей, треба розвернути на 180 градусів. Brush settings. Тут я путаюсь, ось, отут треба 180 градусів. А ну. Да, отак малювати. Чого так? Тому що наступний шар луски малюється поверх цього, і воно виходить більш якісно. Тобто немає таких перекривань, як отаких. Якщо 0, воно малює так, вроді, безручно, але при повороті от такі складки йдуть. А якщо розвернути, от при повороті, от більш логічно складається луска от при повороті. От. Така фігня малята. Все.